За тиждень до Нового року пустирі міста заростають ялинками. Пусті місця біля стихійних ринків просто завалюють ялинками. І кожен з продавців стверджує, що їхні ялинки та сосни зрубані законно. А щодо свіжості, немає ніяких сумнівів. Та чи можна вірити на слово? Сьогодні будемо вибирати новорічну ялинку. Більшість людей зараз віддають перевагу штучним ялинкам. Це і справді економно. Адже купуючи штучну ялинку, ви економите гроші, використовуючи одну й ту саму ялинку щороку. Та є серед українців любитель справжніх ялинок та натурального запаху хвої у будинку під час новорічних свят. Саме для вас будемо розбиратися, як на ринку вибрати найкращу ялинку. Місія – купити ялинку. Ситуація, яка трапляється майже з кожним. Купили ялинку, принесли додому, а вона почала сипатися, наче клен у листопаді. Це не тому, що у вас вдома занадто спекотно, а тому, що ялинку вам продали не свіжу. Небезпека перша – стара ялинка. Вибираючи ялинку, треба перш за все знайти свіжу, тобто ту, яку зрубали нещодавно. Якщо ж візьмете стару, голочки на ній попадають, щойно ви занесете її в будинок. При покупці ялинки перевірте, чи свіжа вона. Для цього потрясіть ялинку або легенько стукніть її стволом об землю. Якщо голочки посипались, така ялинка продається вже давно. А якщо всі голочки залишились на місці, скоріше за все ялинка свіжа. Ще один спосіб перевірки ялинки або сосни на свіжість – гілочки. Спробуйте одну з них на дотик. Гілочки свіжої ялинки або сосни пружні, навіть на морозі. Якщо гілка легко зламається у ваших руках, дерево вже втратило весь свій сік. А значить, простоїть у квартирі недовго. Та й запаху хвої від такого дерева буде небагато. Ще один спосіб перевірки – голки. Потріть між пальцями голку дерева. Здорове і свіже дерево має приємний хвойний запах. Перед покупкою ялинки чи сосни обов'язково огляньте стовбур. На зрізі не має бути темних плям. Якщо вони все ж є, дерево зрубали давно. Стовбур здорової ялинки не має слідів цвілі, різних грибків і інших ознак хвороби дерева. Небезпека друга – час покупки. Це здається очевидним, та разом з тим, час покупки – це найпоширеніша помилка серед покупців. Якщо йдете за ялинкою чи сосною, йдіть зранку, до того, як на вулиці стане темно. Адже ввечері усі ялинки здадуться вам гарними та зеленими, а недобросовісні виробники навіть ідуть на таку хитрість. Виставляють на продаж пожовклі та несвіжі ялинки, коли на вулиці темніє. Небезпека третя – розмір ствола. Деякі продавці спилюють маленькі і незрілі ялинки. Такі дерева ще занадто молоді, аби простояти без ґрунту у теплому приміщенні. Навіть якщо ви обрали собі маленьку ялинку, пам'ятайте, діаметр стовбура має бути не менше 6 сантиметрів. Небезпека четверта. Ялинка від браконьєрів. Ще одне важливе питання – де краще купувати новорічне дерево? Адже на ринках є браконьєри, які незаконно вирубують дерева у лісі. Аби не підтримувати незаконну вирубку лісів, треба пам'ятати, що за законодавством України продаватися ялинки мають у спеціально визначених місцях. А також кожне офіційне зрубане дерево має своє маркування. Наприклад, бірка «Паспорт дерева» або маркування на стовбурі знизу. Якщо подібного маркування на сосні або ялинці немає, скоріше за все, дерево зрубане незаконно, і ви, купуючи його, підтримуєте браконьєрів. Якщо хочете купити 100% законну ялинку, скористайтеся послугами «Запоріжжя-Зеленбуду». Отже, аби обрати свіжу пухнасту ялинку, уважно роздивіться дерево перед покупкою. Стебло дерева має бути не менше 6 см в діаметрі. Не беріть дерево, на стеблі якого є плями або потемніння. Розітріть голочки хвойного дерева. Свіже пахне хвоєю. Не купуйте ялинки в темний час доби. Не підтримуйте браконьєрів, купуйте ялинки з маркуванням або бірками, що вказують на офіційну вирубку дерев. Вибирайте ялинку з розумом, а щоб вона простояла якомога довше, після покупки залиште ялинку на деякий час на балконі. Так дерево встигне акліматизуватися і простоїть у вас до кінця зими.